Дискримінація. Чоловікам перестали видавати кредити, посилаючись на воєнний стан. Натомість банк пропонує оформити позику на когось із родичів жіночої статі. Подібні скріншоти, нібито з чата допомоги онлайн від Приватбанку, днями активно поширювалися телеграм-каналами. У скріншоті навіть посилаються на політику умов та правил надання банківських послуг, наче їх хтось читає. А треба було б. Адже у названому пункті прописуються не умови надання кредитів, а обов'язки банку. Правила надання кредитів прописуються взагалі в іншому розділі. Крім того, навіть у правильному розділі немає нічого про подібні зміни. І загалом там не розрізняють клієнтів за статтю. А ще інтерфейс справжнього чату відрізняється від того, що на скріншотах. Насправді, головним критерієм під час рішення щодо схвалення кредиту є кредитна історія. На сайті Приватбанку зазначено, що 80% відмов у видачі кредиту відбуваються саме через негативну кредитну історію.